Родина Генових отримала сьогодні великодні набори. Сім'я з тимчасово окупованої Голої пристані, що на Херсонщині. Переселенка Світлана Генова розповідає, острів Білогрудове, на якому вони проживали, затопило внаслідок підриву Каховської ГЕС. Вони з чоловіком, каже, змогли виїхати раніше після звільнення Херсона у 2022 році, але покидали рідну землю, ризикуючи життям. Ми через плавні лодкою тікали на Херсон і потім виїхали до дітей в Тернопіль. Але ж було дуже так опасно їхати, тому що вони поставили на річці на шпилю трьохетажний такий пароплав, який наблюдав за всією річкою. І вони об'явили всім, хто буде їхати, будуть стріляти без предупреждення. Багато людей розстрілювали, є такі сім'ї, що їх просто розстріляли. Але ми молилися, і слава Богу, ми в церкву ходимо, і церква молилася. І коли ми їхали, не було ні одного дрона. Жінка пригадує, як прибули до звільненого Херсона. Це було таке, це не передать. Це просто було таке чувство, це просто хотілося плакати і водночас радіти, тому що ми не думали, ми вже думали все, прийдеться виїжджати через Росію ми ж би не виїхали, нас би відтіль не випустили. Наталія Агафонова з Бахмуту пригадує, як вони вдвох із сестрою готувались до Великодня в 2022 році на початку повномасштабного вторгнення. З листопада минулого року жінки-пенсіонерки проживають в шелтері для переселенців на Хмельниччині. Ми Пасху пішли в магазин покупати, сидимо, чекаємо, поки місію привезуть, і слышимо вистріли. Я говорю, Оля, давай помолимося, говорю, і Бог нас принесе. І помолилися, і тут раз і Пасху привезли, ми купили і пішли домой. Нині до них та ще кількох родин сьогодні приїхали волонтери благодійного фонду «Карітас Хмельницький». Привезли освячені паски та продуктові набори. Всього 525 продуктових наборів освятили сьогодні в благодійному фонді. Вони складаються із паски, яєць, м'яса та сиру. Після освячення їх отримали малозабезпечені родини з Хмельницького та вимушені переселенці, якими опікується фонд, розповідає його директор, отець Іван Данкевич. Найперше, всім тим, хто є під нашим супроводом, всім тим, хто є під нашою опікою, це і сім'ї з багатодітними, малозабезпеченими родинами, які є в кризовій ситуації, і людей похилого віку, і людей, які мають хвороби, які вже, так би мовити, дуже тяжко з них вилікуватись. Тобто це і різні категорії, різні особи, які в той чи інший спосіб опинилися в різних скрутних життєвих обставинах. Частину великодніх пасок, каже отець Іван, випікали самі працівники фонду. Ще частиною випічки та рештою продуктів забезпечили благодійники. Традиція роздавати перед Великоднем продуктові набори нужденним, з його слів, існує вже 13 років. Діана Колесник, Дем'ян Цегольник, Суспільні новини, Хмельницький.